це берегиня нашої української пісні, нашого українського роду, це патріотизм. Тут разом все взято, розумієте? Тут я навіть слів не знаходжу. Я не уявляю України без Ніни Матвієнко. Це є еталон українки. Це наша молодість. Дуже любимо її пісні, дуже любимо її. Вона перша могла виступити і правду сказати про теперішню ситуацію і в нашій країні, і з війною. Її фольклорний спів неповторний, її голос неможливо сплутати з тисячами інших. У її піснях – душа українського народу. На хмельницькій сцені – легенда української музики Ніна Матвієнко. Пісень багато, яких люди не знають. Хтось шукає щось трошки дешевеньке, щоб легеньке, щоб там було радісно, як нас колись заставляли такі веселі пісні, писалися авторами самодіяльними. По суті, вони відсунули народну пісню, автентичну, особливо побутову, на далекий задній план. Ніна Матвієнко завжди співає не лише голосом, а й душею. Тож, певне, саме тому до серця слухача долітає кожне слово її пісень. Її репертуар – це справжні народні перлини, зібрані в різних куточках України. Чимало пісень, як розповідає сама артистка, вона записала від своєї матері – Антоніни Матвієнко. Інші у складі тріо «Золоті ключі». У кожній пісні є душа, тому що вона кимось була створена і хтось в неї вклав душу. Розумієте, це природньо. І якщо я її вибираю, то вона мені ідентична, моїй душі, моєму життю, моєму стану, моєму, мабуть, сьогоденню. На концерті Ніна Матвієнко не лише співала, а й зверталась до гостей, жартувала, ділилась з ними сокровенним та наболілим, бо ніколи не залишалась осторонь життя країни. Саме Ніна Матвієнко назвала загибель Небесної Сотні своєю власною трагедією. А те, що діялось на Майдані, а зараз триває на Сході – геноцидом української нації. Знищили половину молоді, а тепер беруть платну. Платна війна. Перших винищили геноцид нації, винищили хлопчики без зброї, без нічого. А тепер платна війна. Далі продовжують брата вбивати. Після кожної пісні зал просто вибухав оваціями. В багатьох на очах бриніли сльози, а усі пісні публіка наче переживала разом із народною артисткою.